Катерина Тягунова у будинку на Новобузькій, 99, мешкає 36 років. Квартира на 9-му поверсі. Жінка говорить, настраждались через дах. Затікало у кожній кімнаті. Кровля тече, капає. Покрівля тече, капає. Були нескінченні звернення до різних інстанцій. Але до того часу, поки не вирішили створити своє ОСББ, і наш голова взявся за цю справу, і в добрий час все вийшло. Здачу даху в оренду підтримали мешканці будинку на загальних зборах. Ви знаєте, навіть, здається, ні у кого не було сумнівів. Одноголосно прийняли рішення піти на цей проект. Для того, щоб електроенергія дісталась до кожної квартири будинку з трьома під'їздами, треба встановити сонячні панелі ще на 20 будинків поруч, говорить голова ОСББ «Новобузька-99» В'ячеслав Гончаренко. Тому виникла ідея здати дах в оренду під встановлення сонячних панелей компанії-інвестору та отримати із цього вигоду для мешканців, розповідає чоловік. Будинок спільними зборами приймає рішення здати дах в оренду. В даному випадку у нас і Південна енергетична корпорація, яка бере цей дах в оренду, сплачує будинку оренду даху, плюс несе гарантійні зобов'язання протягом 20 років. Дев'яті поверхи забувають, що таке тече дах. Плюс ставиться невідомча охорона на виходи на дах, під відео нагляд входить до під'їздів. При цьому будинок отримує фінанси на рік. Це в середньому кожен будинок може отримати від 50 до 100 тисяч гривень, в залежності від кількості під'їздів. А це пристойні гроші, які можна вкласти потім в якісь ремонти. На даху будинку по Новобузькій 99 вже зробили капітальний ремонт. Криша була в ужасному стані. Дах був у жахливому стані, було пошкоджено все покриття. Від початку зробили проєкт на капітальний ремонт покрівлі і встановлення панелей. Зроблено повний демонтаж, накрито за технологією у два шари рубероїдом і зверху покрито гідроізоляційною прогумованою фарбою. Самі ж сонячні панелі на цьому будинку планують встановити до кінця року, говорить В'ячеслав Гончаренко. А у планах долучати до проєкту і інші будинки. Однозначно через спільні збори, щоб всі мешканці були в курсі, знали, на спільних зборах отримали відповіді на питання, які виникають, і усвідомлено прийняли рішення. Так чого стояти порожньому даху, який лише несе питання, як його обслуговувати, коли ми просто про нього можемо забути і при цьому отримувати гроші? За словами голови ОСББ «Новобузька-99» В'ячеслава Гончаренка, подібний проєкт у Миколаєві реалізовується вперше. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.